Бісквіт – це класичний десерт, улюбленець багатьох людей. І найбільш примхливий, на мою думку, це класичний бісквіт. Адже у його приготуванні не використовується розпушувач, який може дуже часто врятувати ситуацію. Але саме такий бісквіт використовується у приготуванні торта тірамісу. І зараз ми приготуємо для нього класичний бісквіт. В діжу міксера вбиваємо 4 яйця. До яєць додаємо дрібку солі та цукор. Вмикаємо міксер на найбільшу швидкість та збиваємо яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. В цей момент вмикаю свою духовку на 180 градусів, а поки ми доготуємо тісто для бісквіту, вона якраз встигне добре розігрітися. Поки збиваються яйця з цукром, хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. В першу чергу просіємо борошно. Далі на сито відважуємо потрібну кількість крохмалю та просіємо крохмаль до борошна. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. До збитої яєчної маси додаємо половину сухих інгредієнтів. Міняємо насадку вінчик на насадку лопатка. Вмикаю свого кухонного помічника на мінімальну швидкість та перемішую тісто буквально декілька секунд. Зупиняю міксер та додаю до тіста другу половину сухих інгредієнтів. Знову вмикаю міксер на мінімум. Перемішую своє тісто декілька секунд. Тісто має вийти дуже ніжне та повітряне. Тепер відважую, скільки в мене вийшло тіста всього. Та рівну половину переношу в іншу ємність. Та тепер переношу кожну половину тіста у свою форму. Ставлю форму з тістом у вже розігріту до 180 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 35 хвилин. Коли пройшов час, я вимкнула духовку та залишила бісквіти в духовці ще на 10 хвилин. Перед цим я, звичайно, перевірила бісквіти на готовність. Бісквіт буде остигати більш поступово, і тоді буде менша ймовірність того, що він сильно осяде після того, як дістану його з духовки. Далі я дістала бісквіти з духовки, зняла з них фольгу та ось так в кільці на решітці залишила в спокої до повного остигання. Після цього можна вирізати бісквіти з кілець тоненьким ножем. Бісквіти вийшли пухкі та рівненькі, такі як потрібно. Я задоволена своїм результатом. Після цього їх потрібно обов'язково обгорнути харчовою плівкою та покласти в холодильник для повного охолодження та стабілізації на цілу ніч. Саме після цього бісквіти стають менш крихкі та стає легше розрізати їх на коржі. Я це роблю, як зазвичай, з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спочатку надрізаю бісквіт по колу, а потім розрізаю посередині. Для приготування торта тірамісу мені потрібно було 4 бісквітних коржа, тому кожен бісквіт я розрізала на 2.